Ну що, друзі, всім привіт! Сьогодні прекрасний день. Сьогодні Хавьер запросив нас на авто салон шоу. Коротше, і ми приїхали сюди. До цього ми там міняли масло у маршалі в моєму мотоциклі. Трошки його полірнув сьогодні вже нарешті. Тепер він як конфетка. Ми на мотоциклах приїхали на автошоу. Коротше, захопив я з собою відеокамеру і з задоволенням покажу вам це автошоу. Тут дуже багато цікавого є, що подивитися. Знаю, я якось фанат старинних машин. Чим машина старша, тим краще. Особливо мені дуже подобається, коли ти знаєш точно, що цій машині вже років 50, а то і 60, а вона в такому ідеальному просто стані. А є машини і по 100 років. Я вам зараз покажу такі машини, що взагалі просто. Замахало мене це все, я вертаюся назад у минуле, ребята. Долоріан. Якщо чесно, то ми взагалі прийшли дивитися на автобудинки, але тут, коротше, і спорткари, і люкс-кари, і мотоцикли, коротше, все разом. Зараз ідемо така минутка мечта дебіла, в общем, коротше, автобудинки.
Коротше, ми ще більше хочемо автобудинок, чим хотіли до цього. Дуже-дуже хочеться подорожувати світом. Дивіться позаду мене, ребята. Хіба це не кайф? Реально, ти собі де захотів, там твоя хата. Сьогодні це гори, завтра це море, післязавтра це пустиня. Ще таку тачку, коротше, туди 2 моцика всередину. Ну, я не знаю, коротше, що ще хотіти. Ти де захотів, там твій дім. Італія, Іспанія, Франція, Америка, Китай, та що хоч, коротше. Коротше, у нас з Олею буде щось наприклад такої махіни, яка позаду мене. Спеціально з гаражем під 2 мотоцикла. Але виглядати буде трошки по-інакшому. Але все одно прикольно. Коротше, я б тут уже лишався би, угнав би один і погнали, коротше. А це машинка – живий приклад того, що Совєтський Союз ніколи ні в кого нічого не крав.